Завершується підготовка програми модернізації мережі гуманітарних хабів для переміщених осіб з Луганщини, розповів начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. Ми плануємо внести деякі зміни і розповсюдити деякі заходи в повній мірі, які повинен надавати ЦНАП. Тобто більш розширена. Буде не просто хаб, де люди можуть прийти і отримати харчовий набір, а з повноцінним виконанням функцій надання допомоги. Це стосується всього, як паспортизації, так і всіх аспектів. Другий день поспіль російська армія не проводила наступальних дій на Луганщині. Водночас не припиняється обстріл прифронтових населених пунктів. Окупанти використовують артилерію та авіацію, зокрема, скидають крилаті авіаційні бомби, повідомили в Луганській обладміністрації. На Лиманському напрямку цієї доби противник наступальних дій не проводив. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Білогорівка, Луганської області.